Єдиний кримсько-татарський телеканал АТР продовжує отримувати підтримку від небайдужих. Через рішення Мінреінтеграції, яке змінило призначення коштів, які були виділені з державного бюджету як пряма допомога для АТР на надання послуг, телеканал опинився на межі закриття. На нашому каналі вже третій тиждень триває марафон «Голос Криму має бути в ефірі». Сотні людей підтримують нас, хто мотивуючи словами, хто грошима. Мережа ресторанів кримсько-татарської кухні «Мусафір» влаштувала акцію «З'їж чебурек, підтримай АТР». Як повідомили в «Мусафірі», вчора приготували і з'їли майже 1000 чебуреків. Вся денна виручка піде на підтримку нашого телеканалу та мовлення на окупований Крим. А тих, хто не встиг приєднатися до акції, закликали зробити внесок на рахунки каналу, які можна знайти на нашому сайті atr.ua. Працював на окупантів, а попався на вільній Україні. Контррозвідники СБУ затримали на Одещині командира диверсійної групи 2-го армійського корпусу окупаційних військ, або ж так званої ЛНР. У 2014-му затриманий уродженець Луганщини пристав до окупантів. На організованих Москвою мітингах кликав російські війська. Згодом серед інших бойовиків захоплював зброярню місцевого СБУ. Воював в лавах окупаційних військ проти України, а тепер отримав завдання нишпорити біля українських позицій на лінії фронту і збирати дані про їх розташування. Українська контррозвідка пильнувала диверсанта та дозволила йому виїхати на вільну територію для затримання. Бойовика рішенням суду взято під варту. В разі доведення участі в терористичній організації йому загрожує до 15 років за ґратами. Я восстановил контакт со своим старым знакомым, сотрудником Министерства госбезопасности Луганской республики, от которого получил задание по сбору информации о местонахождении блокпостов на линии разграничения. Окупанти тричі відкривали вогонь по українських позиціях. Поблизу Славного та Опитного, що на Донеччині, ворог хаотично стріляв з протитанкових та ручних гранатометів. Серед українських військових обійшлося без втрат, а на ворожі обстріли відповідали вогнем. За даними розвідки, окупанти порушують і угоди про відведення важкого озброєння. Великокаліберні міномети, самохідну артилерію і танки ворог ховає на цивільних заводах та господарських будівлях поблизу лінії фронту. Також окупаційні підрозділи на Донбасі отримали чергову партію зброї від російського командування. Через неконтрольовані Україною ділянки кордону до підрозділів 1-го та 2-го армійських корпусів оперативного груповання російсько-окупаційних військ продовжує надходити бойова техніка після ремонту на підприємствах російського оборонно-промислового комплексу. Також противник посилює свою систему спостереження на передових позиціях з використанням переносних малогабаритних радіолокаційних станцій наземної розвідки російського виробництва, які використовуються для цілевказівки снайперським та артилерійським розрахункам.